Вітання усім телеглядачам Поділля Центр. Сьогодні для вас в студії в ефірі тема і працює для вас Юна Мітрашко і сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про гендерну рівність. Чи можуть чоловіки і жінки жити і працювати в однакових умовах? Про це поговоримо сьогодні, і у нас в гостях сьогодні чудові представниці Асоціації громадського здоров'я «Вікторія». Давайте з ними познайомимось. Це Лариса Висоцька, президент асоціації. Наталія Дурдас – це соціальний працівник, психолог Хмельницької асоціації громадського здоров'я «Вікторія». Та пані Наталя Мельник – вона заступник директора Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вітаю. Доброго дня, вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що наш канал також транслював, що 8 числа фахівці майже всіх сфер, педагоги, громадські організації зібрались за одним круглим столом, щоб обговорити саме гендерні теми і підписати меморандум. Скажіть, будь ласка, хоч пару слів, як це прийшло. Зараз ми подивимося сюжет, але хотіли б пару слів, щоб ви ввели нас в тему. Значить, в рамках проєкту «Розбудова потенціалу з метою реалізації якісних гендерно-чутливих інтервенцій зі зменшення шкоди в Україні модель профігендер, що фінансується організацією «Французька експертиза ініціатива 5», було в рамках цього проєкту, пілотного проєкту, було проведено круглий стіл «Партнерство заради рівності». І я хочу сказати, що цей проєкт, як я вже сказала, що це пілотний проєкт. Цей проєкт втілюється в 5 областях України. Це Одеса, Кривий Ріг, Київ, Харків і Хмельницький. Хмельницький якраз західний регіон, і обрали саме нашу організацію, тому що наша організація вже майже 20 років працює, є громадською організацією, працює з вразливими групами населення. Цей проєкт якраз він стосувався вразливих груп населення, а саме жінок. Ми повинні були в рамках цього проєкту залучити 500 жінок, які є залежними від різних видів наркотиків, залучити в проєкт для того, щоб з ними працювати. Вони такі жінки, вони ніколи не були клієнтками нашого основного проєкту «Зменшення шкоди від вживання наркотиків». І їх треба було залучити. Це от модель профігендер, що я кажу. Ця модель – це американська модель, але вона фінансувалась французькою стороною. Знаєте, дуже ми були вражені, що за 3 місяці нам треба було залучити якраз 500 жінок, які ми навіть не думали, що є такі, що є жінки, які ніколи не були, не звертались до нас, і що вони працюючі. Це жінки, які і манікюрші, і медичний персонал, і педагоги, які, знаєте, вживають наркотики іноді. І ось то таким чином ми з ними говорили і втілювали цей проєкт «Профігендер», тобто говорили і досліджували, як вони відносяться к гендерній політиці, вчили їх, як себе можна захищати, і вчили їх, що жінка, це насамперед жінка, і вона має однакові права з чоловіком, і як себе можна поводити, щоб вона стала дійсно особистістю і так далі. І разом з тим проводились дослідження, вони проходили дослідження, і, знаєте, будемо, може, по ходу вже говорити нашої теми, так, нашої... Так, пані Лариса, я хотіла би спитати, тобто круглий стіл, який відбувся, це вже був підсумковий, я так зрозуміла, після дослідження? Це буде, так, це підсумковий круглий стіл. На базі нашої організації проходить і стажування з інших областей, з інших громадських організацій, проходять і вчителі, і працівники взагалі освіти, медичні працівники для того, щоб вивчити цей гендерно-чутливий підхід не тільки до вразливих груп населення, але взагалі в суспільстві, яка різниця, які відчуття і що таке гендерна політика. Тобто ми займаємося і той круглий стіл, ми говорили не тільки про наш проєкт, щоб за основу була, але були якраз це так
така тема, що стосується взагалі суспільства, взагалі стосується всіх верств населення. Зараз ми докладніше обговоримо цю тему, а зараз подивимося саме, які теми торкнув цей круглий стіл. Про нього розкажуть вам наші колеги-журналісти. Ось, прошу сюжети, тоді чекаємо надалі в цій студії, будемо говорити далі. Більшість керівних посад в нашому місті, як і в світі, загалом займають чоловіки. Цей факт не дивина, проте яскраво показує особливості гендерної політики. Аби поговорити про рівність чоловіків та жінок, київські та хмельницькі спеціалісти покликали місцевих фахівців сфери охорони здоров'я, соціальних служб, працівників освіти, представників громадських організацій та влади міста. Всім їм пропонували стати партнерами в забезпеченні рівноправного доступу представників різних статей, а також віку та професій до всеможливих послуг. Реалізувати це сподіваються за допомогою пілотного проекту з надання гендерно-чутливих послуг. Відповідний досвід вже мають одесити, кияни, мешканці Кривого Рогу та Кропивницького. Гендерний розподіл торкається всіх сфер життя, кажуть координатори проекту. За словами головного спеціаліста департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Лілії Остапішиної, найбільша гендерна нерівність проявляється таки під час працевлаштування. Особливо це стосується жінок, які повертаються з декретної відпустки. Жінка, яка виходить після декрету, да, і їй влаштуватись на роботу набагато важче, тому що кожен роботодавець дивиться, що ага, маленька дитина, це будуть часті лікарняні. Тому ми на базі центру зайнятості обласного дуже співпрацюємо з роботодавцями, щоб все ж таки знизити цей тиск на таку категорію жінок. Аби свої права могли відстояти і самі жінки, для них проводять тренінги, семінари та лекції. Такі ж організовують в навчальних закладах. До слова, ще більша частина їх невдовзі стосуватиметься і медицини. Тут гендерний підхід до надання відповідних послуг має бути, переконують організатори. Зокрема, це стосується і специфіки консультування пацієнтів медзакладів. Якщо для чоловіків може бути необхідним більше специфічне консультування в рамках підтримки чоловічого здоров'я, то для жінок може бути потрібна також специфіка, наприклад, там, робота з фахівцями, лікарями іншого профілю. Наприклад, якщо для чоловіків все більше можуть бути інфекціоністи, для жінок обов'язкова зустріч з гінекологами. І це один з невеличких прикладів, який стосується саме таких питань. Кінцева мета круглого столу – підписання меморандуму про співпрацю заради реалізації гендерних відносин. Проте, за словами заступника міського голови Галини Мельник, представлена програма місцевої медицини вже торкнулась. Ми зараз форматуємо програму розвиток охорони здоров'я на 5 років. Ми туди включаємо якраз співпрацю із її організацією, виділяємо кошти по цій програмі. Співпраця щодо диспансеризації по гепатиту Б і гепатиту С. Це перше. І друге, щоб знову ж таки проводити лекції для підлітків по школах щодо профілактики наркоманії, СНІДу, алкоголізму. Під завісу заходу меморандум про співпрацю його учасники таки підписали. Знову в ефірі тема. Раді, що ви до сих пір з нами. Долучайтесь до нашої розмови. Номер телефону у студію ви можете побачити на екрані. А ми продовжимо спілкування з нашими гостями. Отож, пані Ларисо, хотіла б зразу роз'яснити, оскільки така дуже широка тема, насправді ми сюжети зараз побачили, що ж таке реалізація якісних гендерно-чутливих інтервенцій? Яка, така окрема мета і яких результатів ви хочете досягнути, щоб так ви щастіше? Я хочу сказати, що я наголосити, що цей захід проводився Міжнародним благодійним фондом, Міжнародний альянс громадського здоров'я і якраз і асоціацією Вікторія. А мета є взаємодії партнерів щодо впровадження цих гендерно-чутливих підходу до надання медичних чутливих послуг. Я хочу надати слово Наталії, нашому психологу і соціальному працівнику, яка безпосередньо працювала з клієнтками, і вона розкаже, який якраз підход, які ми розробили, які у нас були всякі заходи, які у нас були, як ми працювали, які проходили групи і як проводилось це дослідження. Да. Важно, наверное, сказать, что за 20 лет работы организации мы видели
Процентное соотношение мужчин и женщин, если мужчин приходило около 70%, то женщин всего 30%. Мы понимали, что эти женщины, они есть, но просто они не доходят и не получают услуги, необходимые потребителям инъекционных наркотиков. Вот. И вот это исследование, оно показало, что таки действительно этих женщин достаточное количество. Мы набрали 500 женщин и 50 партнеров, это было условие. Это оказались женщины совершенно из других прослоек. То есть, ну, Лариса Ульяновна уже говорила, это были женщины работающие, женщины, которые, может быть, где-то финансово независимые, и они еще не достигли той, той точки, которая позволит вот открыто прийти для того, чтобы получить шприцы и так далее. Вот. И благодаря этому проекту эти женщины, помимо того, что получили определенную информацию полезную для себя, они проходили тестирование у нас, точно, и сейчас уже 4 человека прошло лечение от гепатита С. Вот. В рамках проекта мы проводили группы, это и игры, игры проводились не только для женщин, для деток проводились игры. Проводились группы по уходу за лицом, по уходу за телом, по уходу за руками. То есть то, что непосредственно нужно женщине. И я думаю, что это было очень эффективно. Хорошо, а що ще входить в рамки цього проекту? Можливо, є якісь перспективи, що надалі планується? Взагалі, як цей досвід і та робота, яка зараз зроблена, має який курс вона задає вже надалі? Я хочу сказати, що буде, значить, цей проєкт закінчується якраз в грудні місяці. І як ми подивились, коли ми проводили дослідження, що потребують жінки? Що потребують жінки, які з вразливих груп населення? І у нас є просто перспектива, що цей проєкт буде продовжуватися ще 8 місяців. Ми були нещодавно на робочій зустрічі, де всі керівники цих проєктів, всіх областей, де воно проходить. Ми зробили такий проєкт, тобто такі якісь, знаєте, можна сказати, такі напрямки, що ми будемо робити з жінками, щоб їх не випустити. Тобто не випустити, а щоб вони працювали і надалі були з нами, і надалі ми могли б їм надати якісь психологічні послуги. І це буде групові заняття для жінок, це будуть якісь кулінарні курси, тим буде навчання комп'ютерній грамотності, це буде юридичні якісь консультації, це буде медична допомога. І знаєте, жінки, вони не завжди хочуть десь світитися, щоб їх бачили чоловіки. Тобто ми хочемо, щоб вони знали свої права і щоб це був до них такий підхід гендерно чутливий, щоб вони розуміли, що вони не тільки такі, знаєте, що вони пригнічені, що їх будуть принижувати їх чоловіки, тому що вони повинні знати, що вони особистості, і таким чином якось себе як особистість показати. Тобто це зараз цей проєкт розробляється, в Києві розробляється, як ми будемо робити. І в рамках ще цього проєкту от наші організації надають компонент, тобто робота навіть з підлітками теж, де буде виховання підлітків, дівчаток і хлопчиків якраз в гендерно чутливій якійсь атмосфері. Скажіть, будь ласка, цей проєкт торкає тільки тих людей, в яких є наркотична залежність, чи вживають наркотики, як правильно сказати? Бо ми зараз просто найбільше про це говоримо. Чи вона торкає ще якісь? Значить, проєкт то да, але ми будемо працювати, у нас якраз на круглому столі, я думаю, що Наталя Валентинівна, пані Наталя розкаже, вона була експертом цього круглого столу, і вона якраз, знаєте, співпрацюємо ми дуже тісно, тому що цей проєкт буде не тільки, тому що там було розроблено, можна сказати, така резолюція, що цей проєкт привнесе в суспільство, привнесе в наше місто і в нашу область. Зараз передамо слово пані Наталі. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що долучайтесь до нашої розмови. Телефонні лінії відкриті для ваших дзвінків, і ми продовжуємо наше спілкування. Отож, пані Наталі, ви як експерт, висловіть свою думку. Дякую. Я насамперед, як представник державної організації, це мережі центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І от завдячуючи проєкту, про який розказувала Лариса Ульянівна, у нас в області проходив двохтижневий такий курс підвищення кваліфікації для спеціалістів і державних, і недержавних організацій.
І так як наші спеціалісти центрів соціальних служб були задіяні у цьому підвищенні кваліфікації, нас п'ятеро пройшло відповідне навчання, ми отримали певні знання та вміння щодо застосування гендерного чутливого підходу. І зі своєї сторони я хочу привернути увагу і для наших глядачів, що гендер не передбачає тільки одну стать піднімання, тобто це не тільки про жінок. Гендер – це про і чоловіків, і жінок. І коли ми говоримо про гендерно-чутливий підхід, то ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день є і ми чекаємо від людей щось того, що в залежності від статі, від чоловіків – чоловічої моделі поведінки, від жінок – жіночої моделі поведінки. Проте ми всі люди, ми різні, у нас різний багаж вже на сьогоднішній день. І, наприклад, на сьогоднішній день є категорія наших отримувачів послуг, категорія клієнтів – це чоловіки, які потерпають від домашнього насильства. І ми не можемо їх обходити стороною тільки тому, що це чоловіки і тому, що вони потерпають від насильства. Навпаки, ми маємо їх і підтримати, і працювати. Але в чому полягає гендерно-чутливий підхід? Такий чоловік приходить на консультацію до спеціаліста жінки. І наскільки жінці важливо відкинути те, що вона жінка, а вона спеціаліст, і правильно застосувати ті знання та вміння, які вона вже має на сьогоднішній день. І насамперед не образити своєю поведінкою тим, що вона жінка і вона вже несе якусь роль у суспільстві, того клієнта, який прийшов до нас на консультацію. От в цьому полягає саме гендерно-чутливий підхід. І ми дякуємо Іларисі Ульянівні, що нас запрошує на такі відповідні навчання, що ми можемо застосовувати у майбутньому такі новітні методи і форми роботи, для того, щоб кожному громадянину, який прийшов і звернувся до нас за допомогою, було комфортно і максимально ефективно мають надатися соціальні послуги. Дякую, пані Наталі. Розкажіть, що, будь ласка, от ви володієте цифрами, наскільки це потрібно взагалі? Ну, взагалі у нас в області близько 11 тисяч сімей та осіб, які опинились в складних життєвих обставинах та не в змозі справитися з цими обставинами самостійно. Тобто це тільки ті люди, про яких ми вже знаємо. Це ті люди, які в тому чи іншій ситуації вже звернулися за допомогою, або ми виявили їх власними силами. Але є ще та категорія населення, про яку ми не знаємо. Ну, 11 тисяч сімей осіб – це в області у нас. Це ті, про кого вже потрібно піклуватися на сьогоднішній день. І це дійсно є велика потреба в тому, щоб саме цим людям підставити руку допомоги саме в той момент, коли їм це потрібно. Які основні проблеми? Які різні, дуже різні. Ну, наша основна увага – це, звичайно, направлена на сім'ї з дітьми, які опинили в складних життєвих обставинах, з метою недопущення соціального сирітства, тобто з метою недопущення вилучення малолітніх дітей із сімей. В тому числі, чому в сім'ї попадають, тут є безліч причин. І залежність від алкоголю, і від наркотиків, і безвідповідальне батьківство, невміння жити у суспільстві саме в такому ракурсі, як це потребує суспільство взагалі в цілому, і таке інше. Дуже-дуже багато проблем. І агресія, і домашнє насильство в тому числі. Дякую, пані Наталі. Ще до вас, пані Наталі, хотіла, нас сьогодні дві Наталі, хотіла звернутися. Які заходи проходять для чоловіків? Про жінок ви сказали, тобто там майже кожна сфера їхнього життя, ну, задіяна. Ось, а що проводиться саме для чоловіків? Як їх ви гуртуєте? Ну, важно, наверное, понимать, что, ну, прежде всего, перед нами стоит человек, это личность, да, у него есть свои потребности, неважно, мужчина или женщина. Важно в том, что у каждого человека есть потребность, и нам надо научиться не стереотипно смотреть на мужчину или женщину, и для себя внутри оценить, какая же потребность есть у этого человека. Нам нужно понимать, что пришел к нам клиент, и он готов озвучить свою потребность. И мы должны быть гибкими,
в оказании этих услуг. Для мужчин точно так же существуют и группы, и мы выдаем минимальный пакет услуг, и точно так же работают с ними психологи, точно так же действуют перенаправления, сопровождение. То есть если у человека оказывается какая-то проблема, мы не просто его перенаправляем в медицинское учреждение, мы сопровождаем человека в медицинское учреждение, где он может нормально сдать анализы. Почему это важно? Потому что человек, например, с ВИЧ-статусом, ему очень сложно, ну, пробиваться в кабинетах. Мы знаем, да, что есть дискриминация определенная людей ВИЧ-инфицированных. И социальный работник помогает ему в этом действительно позаботиться о своем здоровье. Это важно. Важно не только для него, но важно для нас, потому что мы соприкасаемся в социуме с этими людьми. И если мы научимся смотреть без стереотипов на людей, тогда будет и нам легче, и им будет легче. Наскільки зараз ситуація взагалі з ВІЛ-позитивними людьми? І в плані їх кількості, в плані працевлаштування, наскільки це зараз проблема і наскільки там є проблема з цією гендерності саме? Чи більше жінок, чоловіків? Ну, я не могу сказать цифры, потому что, ну, во-первых, это закрытая информация, во-вторых, это не наша информация. Это, наверное, больше организация, это, наверное, больше занимается ЛЖВ, спеццентр, вот. Но то, что дискриминация есть, это однозначно. И в нашем городе, в маленьком городе, людям очень сложно живется. Мы вчера на круглом столе услышали, что подростки, особенно подростки и дети, они очень, ну, претерпевают от этого, потому что он родился, он, ну, по сути, он ничего плохого в жизни не сделал, но он родился с этим заболеванием, ему нужно с этим жить. И, к сожалению, общество, ну, не готово принимать людей, не всегда готово, скажем так. Вот. И нам нужно, вот это очень важно, такой главный месседж, наверное, научиться принимать этих людей, тогда будет хорошо всем. Потому что они могут жить много лет, они сейчас принимают, есть же терапии, они принимают терапии, и они для нас не оказывают никакой опасности. Может быть, даже больше мы для них оказываем опасность, потому что у них ослабленный иммунитет. Ну, если мы будем їх приймати, їм, звісно ж, буде легше жити. Я хочу зауважити, що дійсно в нашому суспільстві така дуже стигматизація, дискримінація людей, які мають статус ВІЛ. І знаєте що, от ми пропонували, що треба робити навіть профілактичні заходи по профілактиці ВІЛ-СНІДу серед установ, організацій і так далі. Може, наші клієнти більш обізнані, як передається ВІЛ, і як ВІЛ передається, як туберкульоз. Може, туберкульоз, він заразніше, він передається через повітря, а ВІЛ – це в основному зараз 90% тільки статевим шляхом. І ми, наші клієнти, вони знають, що у нас десь ми охоплюємо десь до 4000 в рік клієнтів, і ми тестуємо обов'язково всіх, проходять тестування. Тобто не ми, вони самі себе тестують, у нас просто йде асистування в тестуванні. І зараз у нас от клієнти вже приходять, які не мають статусу ВІЛ. А ті старі, ми кожні півроку ми проводимо тестування, знають про свій статус і так далі. І просто люди, обивателі нашого міста і взагалі суспільства нашої країни просто з такою, знаєте, вважають, що ВІЛ позитивний – це все. То він тільки з ним поспілкується, вже заразиться. Тобто є отакий стереотип в суспільстві. І ми ніяк не можемо подолати цей стереотип, що навіть людина може не знати, що він ВІЛ-інфікований, тому що я кажу, що статевим шляхом не завжди проходить тестування. До нас іноді звертаються, просто дзвонять громадяни і кажуть, у вас можна пройти тестування. Я кажу, будь ласка, проходьте, тестуйтесь, але це краще, я кажу, йти в центр СНІДу. Ну, бояться, люди бояться засвітитися і так далі. І зараз, ви знаєте, нова якась постанова, перш ніж ти приходиш на роботу, влаштовуватись на роботу, то тобі треба принести аналіз, щоб ти пройшов аналіз на ВІЛ.
І тепер розумієте, а це взагалі законно? Тобто, я зараз хочу, тому що мені дзвонила жінка і каже, мені дочка влаштовується на роботу, і мені треба пройти аналіз. З неї вимагаючи, вона принесла довідку, що вона не вілен, просто що вона пройшла цей аналіз. Зараз я не знаю, я хочу знати. Але не всі готові прийняти людину, якщо в неї, може, вона сама не знає, а вона вілінфікована. І тобто йде все, йде дискримінація, стигматизація. Все. А це людина така, як всі у нас, кстати, до речі, працюють у мене в організації люди, які мають цей статус. Це нормальні люди, вони приймають АРВ-терапію. Якщо там низькі CD, то ця людина вже може не приймати АРВ-терапію, антиретровірусну терапію. І це нормальна людина, з якою я можу обнятися, поцілуватися і так далі. Розумієте? А люди просто не розуміють, колись в 20 столітті не лякали, що ВІЛ сніться чума 20 століття. І все. І цей стереотип, оцей лозунг, він і зараз іде, приходить, прийшов до 21 століття. Так що таким чином. Які ще стереотипи нам потрібно зламати, щоб саме для от таких громадян стало жити легше, щоб відбулася саме ця якісна гендерна чутлива інтервенція? Пані Наталі, так. Да. Вы хотите сказать? Наверное, то, что я говорила, важно понимать, что есть человек, есть запрос. И вот когда будет у нас, как у общества, будет ответ на этот вопрос, на этот запрос, вот тогда будет все хорошо. Потому что вот вчера представители ЛЖВ, они говорили, что пока мы не разберемся с нашим отношением к людям, мы не сможем побороть эпидемию. То есть бумеранг. Понимаете, такой, человек скрывает свой статус, потому что он боится, что он будет не принят. По итогу медицинский работник наражается на опасность, потому что медицинский работник не знает о статусе человека. Хотя человек, если бы он знал, что к нему хорошо относятся, он бы пришел и сказал, да, я ВИЧ-инфицирован, но я нуждаюсь сейчас в хирургическом вмешательстве, например. Вот. Поэтому я думаю, что нам нужно самим научиться толерантному, но толерантное я не люблю это слово, хорошо относиться к этим людям, неважно, с ВИЧ-статусом, с гепатитом, с туберкулезом. Он часть этого города, он точно такой же гражданин Украины, как и мы с вами, поэтому нам нужно... перебудувати наше сознание, да, однозначно. И приймати людину, то, что она людина, перш за все, а який він, чим він хворіє и так далі. Це не важливо. Тобто, я так анонсую. Тобто про те, що ми яка робота зараз робиться, вона спрямована в більшості на те, щоб людина могла відкрити загалу свій статус, тим самим, щоб покращити свій і соціальний рівень, і все. Тобто, щоб не було страшно вийти і сказати, так, в мене я або ВІЛ-позитивний, або в мене є якась проблема з цим, будь ласка, там, я відкритий, да. І до нього так само відкрите інше суспільство. Да. Так? Допоможіть мені, так? Ні, точно так же важливо, наверное, чоловіку об'яснити, що він може жити з заболіванням. Потому что вот женщины, которые обратились к нам, какая-то часть из них ВИЧ-инфицированная, но они, например, ничего не знают о РВ-терапии, они ничего не знают там, о СИДИ, они вообще ничего об этом не знают. Они вот как спрятали свой кокон и сидят. И когда начинаешь разговаривать с людьми, когда начинаешь объяснять, что оказывается, это жить можно, можно жить много лет, можно рожать здоровых детей, можно жить с партнерами, не заражать его, то есть очень много дискордантных пар. И нужно нам доносить эту информацию до людей. Очень важно доносить эту информацию до преподавателей в школах. К сожалению, очень негативное отношение преподавателей в школах к детям, которые ВИЧ-инфицированы. Нужно точно так же, как ни странно это звучит, доносить до медиков эту информацию. Потому что, приходя, например, в медицинское учреждение, можно услышать от медицинского работника, что ты там осторожно, потому что у него СПИД. Вот нам нужно прорабатывать вот с этими людьми прежде всего, и когда будет меняться их отношение, тогда человек будет обращаться, он будет получать квалифицированную помощь, и это будет всем, от этого будет только всем хорошо. Да, зараз у світі скоротили профілактичні заняття. Немає цих занять. Якщо раніше це десь до 15-го року проводилось, то тепер немає кому, тому що ми про це і говорили на нашому круглому столі.
це теж обговорювалося. Дивіться, але ж на круглому столі підписали все ж таки меморандум. Да. Там були і громадські організації, і наші освітяни були, медики. І медичні працівники, і головні лікарі. Що, яка основа цього меморандуму? От ми його підписали. Вони тепер, тобто всі, хто підписували меморандум, тепер будуть намагатися йти на зустріч? Так. А це ну, прописано? Ну, от мені просто цікаво, з чого треба почати? Як це має? От освітяни, ми тільки що виявили, що в нас є проблема, так? Саме в освітньому, з роботою з підлітками, з вчителями, тобто, щоб і діти приймали, і вчителя. От прописано, що тепер ми будемо запроваджувати, які дії для того, щоб оцю от проблему вирішити, хоча б частково. Розумієте, в меморандумі не прописано. Але прописано, що зусиллями всіх медичних, освітніх і так далі, соціальних всіляких служб і громадських організацій, що буде спільна праця. Але потім ми повинні зібрати робочу зустріч, робоча група буде, яка буде ці заходи, вона буде прописувати і розробляти ці заходи. Тому що на одному за дві години ми не могли це зробити. Меморандум підписаний про спільні зусилля всіх. І всі просто погодились, що всім нам треба з'єднатися і робити це. Робити профілактичну роботу, просвітницьку, таку, щоб вона вплинула дійсно на суспільство, на нашу область, на наше місто, щоб це робити все разом. Тому що нема зараз ні профілактик нормальних в школах, нема зараз на робочих місцях. Раніше ми колись це робили, у нас навіть проекти були. Тобто з'єднати всіх і розуміти один одного і робити щось загалом. Так само хочу підтримати Леру Сулянівну. Саме метою меморандуму це було дійсно координація зусиль щодо гендерного підходу у роботі усіх структур, тих, хто був присутній на круглому столі. І так само, як вже сказала Лариса Сулянівна, ми маємо разом прийти до якогось єдиного плану, що кожна структура буде робити. І для того, щоб ми кожен знав, що, наприклад, освіта робить це, медицина робить це, соціальна служба робить це, громадські організації ці так, так і так, тоді ми будемо, по-перше, ми будемо орієнтуватися в тому, що ми не будемо повторювати дії один одного, а по-друге, ми будемо підсилювати вплив на суспільство, на суспільну думку своєю роботою спільною. Скажіть, а для того, щоб взагалі... Ну, тобто ця вся робота була, тобто ви там розпишете по кроковому, всі прошарки суспільства будуть працювати задля підвищення саме ну, задля цієї мети. Це потребує додаткового фінансування якогось? Я думаю, що ні, не потребує. Може на якісь там виїзди, на якісь друковану продукцію може бути. Ну, спочатку ми виберемо робочу групу, яка буде цим займатися. А потім ми намітили, що у нас буде зустріч ще десь в лютому місяці, і ми вже зберемося, робоча група. Тобто ми десь в кулуарах будемо це проговорювати, а потім вже будемо дивитися, як це робити, що робити. Тому що я ж кажу, що на одному круглому столі ми не могли. Ми спочатку виробили, що це дійсно резолюція, що нам треба це робити, що треба робоча група, що треба це все робити. І думаю, що це будемо ми втілювати. І взагалі цим круглим столом взагалі піднялася сама проблематика. Тобто ми черговий раз закцентували увагу один одного на тому, що є певні прогалини, певні просідання в тій чи іншій роботі. І стосовно гендеру, і стосовно профілактики інфекції СНІДу, і інших суспільно небезпечних хвороб, які можна робити кожному, не перебиваючи один одного, а тільки підсилюючи. Скажіть, а ще які питання піднімались за круглим столом? Саме от безпосередньо ті, що я тільки що сказала. Тобто це робота в рамках гендерно-чутливого підходу щодо профілактики ВІЛ-інфекції, щодо профілактики вживання наркотиків і алкоголю і інших психоактивних речовин підлітками і молоддю. От. А вже з цього піднімалися інші теми, які дотичні до даних.
Так, і говорилось, наголошувалось, що в основному профілактику треба направити перш за все на підлітків. На підлітків, можна так сказати, що на дітей. Тому що зараз в школах вживають дуже багато наркотиків, ін'єкційних, і неін'єкційних, і треба починати з ними. Виховувати дівчаток таким, щоб вони розуміли, мали гідність свою хлопчиків, те, щоб вони росли не якось, знаєте, відповідально. Вибачте. Наверное, очень важно понимать, что профилактика всегда дешевле лечения. И вот если провести профилактику в школе, может быть, стоит ну, каких-то, не знаю, там 100-200 гривен, ну, я не знаю, сколько на бензин, да, то лечение, если человек не услышит о том, какие пути передачи того или другого заболевания, лечение обойдется гораздо дороже. И причем оно обойдется дороже не лично для человека, а для страны, потому что РВ-терапия, она закупается. Ну, хочу сразу сказать, мы сейчас говорим не только о ВИЧ-инфицированных людях, да, безопасное поведение – это не только в отношении ВИЧ, это в отношении многих заболеваний. Мы, например, идем к стоматологу, мы не задумываемся о том, что мы можем заразиться гепатитом С. Мы идем на переливание крови и так далее. То есть можно перечислять татуировка, пирсинг, можно перечислять очень много моментов соприкосновения, где мы можем заразиться другим каким-то заболеванием. И вот важно людям объяснить, что сделать, как минимизировать это заражение, как вести себя так, чтобы это в твою жизнь не пришло. Потому что когда эта беда, эти две полосочки на тесте уже постучались в твою жизнь, это уже проблема. Это проблема не только одного человека, это проблема общества, это проблема бюджета, это проблема многих аспектов. Було б цікаво почути, чи думали вже над тим, як саме, яка саме робота мала би проводитись з підлітками. Оскільки це така, ну, більш ну, потребує більшої роботи така верства населення, скажімо так, да? Тобто це ж в школах, окрім того, що мають бути якісь проводитись уроки там, чи якась, ну, просвітницька робота, це ж ще мають залучатися сім'ї, напевно, так? Оскільки сім'я має підтримувати також і від цього багато що залежить. На жаль, сьогодні, знаєте, я не хочу так розгорнуто говорити, що ми збираємося робити про підлітків, тому що ми трошки анонсували, що у нас буде проєкт, він повинен був початися десь з серпня місяця, але так сталося, що не було фінансування. І зараз тому я як наголошую, що компонент цей введуть в профігендер, тому що один з директорів Міжнародного альянсу громадського здоров'я приїжджав до нас і бачив, як ми працюємо. Працюємо ми і в нічних клубах, не одна область працює з профілактичними програмами в нічних клубах, і нам цей компонент дали. Але, я ж кажу, на жаль, що ми не маємо зараз керівника цього проєкту, він і супервізор цього проєкту. Ось, просто ми не хотіли анонсувати, але раз ви вже питаєте, що це, я думаю, що буде створено такий молодіжний клуб для підлітків, де буде якраз проводити з ними робота, тому що ми знаємо, де знаходяться ці групи підлітків, які вживають наркотики, ін'єкційні, неін'єкційні, де вони знаходяться, і є у нас вже, можна сказати так, лідери, ми з ними говорили. І будемо залучати до цього молодіжного клубу, який буде створюватись. От ми таке назву дали, дуже цікаву, «Мурашник». Ось десь ми подивились досвід, тому що я була в Гданську, ну ще можна сказати в 20 столітті, коли я вивчала досвід реабілітаційних центрів польських МОНАР, тому що у нас реабілітаційний центр, він по типу МОНАРів польських, він такий вже, можна сказати, пристосований на нашу ментальність. І там я бачила, як працюють і молодіжні клуби з підлітками, з залежними, і з батьками їх. Тобто спочатку ми почнемо з підлітків, а потім вже мусимо говорити з батьками, тому що це йде все від виховання. Іноді треба батьків виховати скоріше, ніж підлітків. І розумієте, зараз в нас час це дуже важко, але зробити такі умови, щоб діти були зацікавлені приходити в цей клуб, щоб вони отримували якусь допомогу, може, і психологічну, і соціальну, і проходили десь тестування. І просто, знаєте, так, не таким типом, що проанкетувати, хто вживає, хто не вживає. Просто повинна це зробити в такій лояльній формі, щоб діти могли приходити. Я зараз не буду розказувати секрети, тому що готується
спеціальна селективна така програма, це відбір і так далі. Просто якщо буде, він почне працювати цей проект, цей компонент, тоді вже може керівник цього компоненту зможе розказати, тому що не хочу, знаєте, тому що сказала «а», а воно не сталося так, як хотілося, тому що я не хочу просто, можна сказати так, зглазити. Ну і взагалі, якщо говорити про роботу з підлітками, тут основне гасло «не зашкодь», адже психологія підлітка, вона достатньо з однієї сторони гнучка, а з іншої сторони вона агресивна. Тобто молода людина, підліток, він впевнений в своїй правоті. І він впевнений в тому, що його друзі роблять краще, чим роблять батьки. І тут дуже важливо знайти підхід до підлітка. І так само не тільки до підлітка, як сказала Лариса Ульянівна, і до батьків. Наприклад, якщо ми готуємо тих людей, які хочуть створити прийомну сім'ю, чи дитячий будинок сімейного типу, чи взяти дитину на виховання у опіку, у нас є такий курс підготовки батьків безпосередньо. Проте на сьогоднішній день батьків, які збираються народити дитину, це курси є, але вони епізодичні, вони проводяться охороною здоров'я. І не завжди є бажання самих молодих батьків пройти відповідне навчання. Адже ми вчимося всьому, ми вчимося математиці, фізиці, іншим наукам, але ми не вчимося, як виховувати дитину. А це набагато важливіше за все. Дякую, пані Наталю. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії у вас на екранах. Телефонуйте, адже в нас лишилось не так багато часу. І ми зараз маємо таку нагоду, кожен з вас може звернутися, адже ми в прямому ефірі, до хмельничан і донести основну думку, яку б вам хотілося, поки ще маємо час. Давайте я почну. Насамперед хочеться звернутися до кожного хмельничанина, до кожного жителя нашої області, що неважливо, якої ви статі, чи ви чоловік, чи ви жінка, неважливо, скільки вам років, чи вам 5, чи 12, чи 16, чи 99, чи, дай Боже, за 100 років. Ми люди, ми всі рівні, ми маємо рівні права, і для того, щоб ми себе реалізували, ми маємо відчувати і думати про ту людину, яка поряд з нами, так само з рівністю, з гідністю, як про себе. А я хочу сказати, що буде доповнити так, що будьте терпимими один до одного, поважайте один одного. І знаєте, ми всі дійсно особливі, інша людина інакша, інша інакша. І тому треба, знаєте, так з повагою відноситись один до одного, можна сказати, з любов'ю, і допомагати один одному. Знаєте, у нас девіз нашої організації, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. То я просто бажаю, щоб ви бачили, якщо людина слаба, щоб допоможіть слабшим, і ви станете сильнішим. От саме, пані Ларисо, ж хотіла уточнити. От, наприклад, якщо людина хоче допомогти, куди їй потрібно звернутись? Яку допомогу, от першочергово, потребує від нас саме людина? Що це має бути перше? Я думаю, що перше – це можна сопереживання, сострадання. І, знаєте, увага може. Може, увага і не обов'язково матеріально, але добре слово, знаєте, це дуже важливо для людини, якщо ти відносишся до неї з добротою. Головне – бути добрими в цьому світі, тому що світ зараз дуже жорстокий. І знаєте, якщо є якась проблема, ви бачите в своїх дітях чи ваш поряд з вами якась проблема у близьких ваших, то звертайтесь до нас. Звертайтесь до нас, якщо проблема є з алкоголізмом, наркоманії, бачите якусь поведінку, таку ризиковану поведінку. Наш телефон 70-33-77. І телефон довіри 63-22-06, так? Телефон довіри нашої асоціації «Вікторія». Будь ласка, дзвоніть, звертайтесь, чи можемо, допоможемо. А якщо не ми допоможемо вас, ми перенаправимо туди, де вам допоможуть інші.
Я думаю, очень важно быть принятыми. Человек должен чувствовать себя принятым. И если вы столкнулись с какой-то проблемой в своей жизни, если пришло горе в вашу семью, то, пожалуйста, обращайтесь. Есть люди, которые вас поймут. У нас есть группы равные равному. У нас есть люди, которые пережили эту проблему или которые сражались с какими-то болезнями и действительно могут квалифицированно оказать вам помощь. Спасибо. Ну і за своєю сторони я хочу сказати, якщо ви бачите біля себе, чи у своїй родині, чи у сусідів, певні якісь ситуації, в яких людина не може справитися самостійно, ми також готові допомогти, підтримати, вислухати наш телефон 76 55 58, маємо мережу центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в області. Крім деяких районів, які мали, ну, не мали мудрості і ліквідували такі центри. І якщо ми зможемо, завжди допоможемо. В крайньому випадку ми знаємо наших соціальних партнерів і ми знаємо, куди можна переадресувати з тією чи з іншою проблемою. А в мене ще таке питання. Воно в мене виникло тільки що, просто, ну так, вже більш життєво. А чи обов'язково людина має хотіти щось змінити в своєму житті? Да. Обов'язково. Обов'язково. Сама людина, ви знаєте, насильно нічого не вийде. Тобто людині треба, може, якщо це залежна людина, от я хочу сказати про залежність, що кажуть, ой, приводять до нас, ой, допоможіть, а людина не хоче. Тобто йому треба поставити такі, можна, умови, щоб він сам захотів, щоб він відчув, що він вже, можна сказати, десь в такому загнаному куті, що він зрозумів це для наркозалежного, що він зрозумів, що йому треба, він потребує допомоги, він сам повинен попросити цієї допомоги своїх батьків, близьких і так далі. Тому що якщо насильно, насильно нічого не буде, ніхто йому не допоможе. Людина повинна, ми можемо вказати дорогу, але йти по цій дорозі він повинен сам пройти цю дорогу. Дякую. Пані Наталя, добавте. Взагалі, ми кожен знаємо по собі, якщо ми чогось не хочемо, ми це будемо робити не так, як слід, або взагалі не робити, або шукати шляхи, щоб це не робити. Основне, і ми мотивуємо мотивація тих основні людей, хто до нас звертається, це дійсно будь таким, як інші, крім того, що ти, звичайно, особливий. Допоможи собі сам, а ми готові підтримати і дати шляхи виходу з тієї чи з іншої ситуації. Ну, наша задача – показати путь, і ми обязані просто уважати вибір клієнта. Он не всегда будет таким, какого хотим мы. То есть вот человек заходит в кабинет, ты смотришь на него, и ты понимаешь, он нуждается в реабилитации, а он этого не понимает. И очень важно понимать, что ты, как социальный работник, должен уважать именно его выбор. Если он не готов к реабилитации, значит, максимально окажи ему помощь на том уровне, на котором он находится. Если он употребляет наркотики, значит, расскажи ему о безопасном употреблении наркотиков. Потому что иногда мы так сильно хотим отправить человека на реабилитацию, что мы начинаем давить, и человек просто уходит, не получив услуги. И это тоже наше личное внутреннее желание помочь иногда может навредить человеку. У нас називається наш проект «Зменшення шкоди від вживання наркотиків і профілактика. Він снідує ПСШ, гепатитів Б і С». Тобто у нас зменшення шкоди. Це йде попутно вже, якщо ми бачимо, що людина дійсно готова, ми тоді можемо сказати, є такий центр, якщо ми його підготуємо. А якщо ні, то це його вибір, це вибір кожної людини, вживати наркотики чи не вживати наркотики. А ми просто зменшення шкоди, як сказала Наталя, це чистий шприц, це як це робиться ін'єкція і так далі, і тому подібне, що це ти захворів тим, тобі треба лікуватись і людину просто довести до того, що вона розуміє, що він дійсно він батько, чи вона мати, що в неї є діти, і що їй треба бути здоровою людиною. Тобто, от таким чином. І переправляємо там на ЗПТ, це замісна терапія, але ну по-всякому, одному підходить замісна терапія, іншому не підходить. От таким чином.
Дякую вам велике. А я хочу нагадати, що сьогодні з нами у студії були три чарівні панянки. Отож, пані Лариса Висоцька, президент Хмельницької асоціації громадського здоров'я «Вікторія», Наталія Дурдас, психолог, соціальний працівник також Хмельницької асоціації громадського здоров'я «Вікторія», і пані Наталя Мельник, заступник директора Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Дякую вам велике за спілкування, за таку тему, яку ми підняли сьогодні. Ось, а нашим телеглядачам хочу сказати, що давайте будемо дбати не тільки про себе, а і про тих, хто потребує нашої допомоги. З вами в ефірі була «Тема». На все добре, гарного вечора.